У нас в списку більше 30 великих підприємств Росії, яка є під агресором. Ось, ну, будемо проводити такі акції максимально широко, максимально довго, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Тому що ми розуміємо, що поряд із фізичною окупацією бувається економічна окупація. Кожна гривня, яка принесена окупанту, вона нам потім повертається в вигляді куль, снарядів і так далі. Наша основна вимога – це одна – розірвання будь-яких економічних зв'язків із окупантом, тобто Росією. Ми думаємо, що результат вже є, тому що, по-перше, ми отримуємо від людей багато відгуків хороших про те, що ми піднімаємо цю проблему. По-друге, ми бачимо вже деякий рух у владних кабінетах на цю тему. Як я вже казав, скоро буде сесія обласної ради, де має висуватись питання про розірвання економічних зв'язків з Росією.